Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак від'їздив з робочою поїздкою в Хмельницький військовий гарнізон, побував в 19-й ракетній бригаді та 8-му окремому полку спеціального призначення сил спеціальних операцій. Заслухав командирів обох частин, поцікавився проблемами життєдіяльності, проблемами бойової підготовки, проблемами побутового характеру, зокрема і забезпеченістю житлом військовослужбовців. Запропонував командирам викласти свої проблеми найближчі кілька діб в письмовому вигляді, для того, щоб якомога ефективніше можна було їх вирішити найближчим часом.